Я вітаю вас на каналі ICTV. Останні новини з України та світу на 15.45. Факти в ефірі. Складна ситуація довкола Дебальцевого. Точаться бої за напрямок Артемівськ-Дебальцеве. Проти української армії спрямовані дуже великі сили. У Луганській області бойовики захопили частину селища Чорнухине. З артилерійських установок обстріляли Краматорськ, поціливши в головний штаб АТО. За попередньою інформацією, там не менше 5 загиблих і понад 20 поранених. Схоже, завтрашні переговори в Мінську лише додали наснаги бойовикам та російським найманцям. Ну а Служба безпеки оприлюднила телефонні переговори терористів з так званої ДНР, які підтверджують, що це вони обстрілюють житлові квартали Донецька. Все це є в нашому першому сюжеті. Сьогодні російсько-терористичні війська вдарили з градів по Краматорську. Їхньою мішенню був штаб АТО та місцевий аеропорт, але чимало смертоносних снарядів влучили в житлові квартали. За попередніми даними, 5 людей загинули, 20 поранені. Атакували систем залпового вогню «Торнадо», які є на озброєнні російської армії. Найімовірніше, вогонь вели з Горлівки, контрольованою бойовиками. Про трагедію депутатам особисто розповів президент України. 25 хвилин тому. Систему реактивного вогню «Торнадо» в Краматорську був нанесений удар по «Сармату», по нашому головному штабу антитерористичної операції. Удар був нанесений по штабу, але другий ж залп попав по жилим кварталам Краматорська, які нібито зараз знаходяться в тилу. Тим часом батальйон «Азов» розгорнув повномасштабний наступ на терористів у напрямку Новоозовська. Завдяки вдалій спецоперації бійці батальйону разом із нацгвардійцями та солдатами Збройних сил України звільнили селища Широкине, Павлопіль і Комінтерна. Мета контрнаступу української армії – повернутися на позиції, які були закріплені мінськими домовленостями. Наразі триває контрнаступальна операція, організована проти бойовиків, терористів, які постійно підходили до Маріуполя. Наразі наші військові повертаються на лінію розмежування, на свої позиції, які були зафіксовані мінськими домовленостями. За останню добу загострилася ситуація поблизу Дебальцевого та навколишніх населених пунктів. Зараз бої тривають за напрямок Артемівськ-Дебальцеве, кажуть в Радбезі. Ситуація швидко змінюється. Проти української армії спрямовані дуже великі сили. Однак наші військові атаки відбивають, завдаючи суттєвих втрат ворогу. Столкновення продовжується тут практично цілий день. Разная интенсивность, и работает и бронетехника, и артиллерия. И сейчас идет зачистка, ну, окончательная фаза зачистки пехоты населенного пункта. Тим часом, за повідомленням керівництва Луганської області, у Попаснянському районі відрізані від сполучення два населені пункти – Чорнухине і Троїцьке. Вивезти звідти людей поки неможливо. А Служба безпеки України перехопила телефонні переговори, які підтверджують, що житлові квартали Донецька обстрілюють самі бойовики. Це два рази авто. Тут ополчення, Володимирович. Ну, то не по телефону, ні, то не ті, то наші. Ця розмова терористів відбулася у день, коли в Куйбишевському районі Донецька в результаті обстрілів загинули 8 мирних жителів. Загалом за добу Україна втратила 7 бійців, ще 24 поранені. Ксенія Міляєва, «Факти ICTV». Верховна Рада сьогодні погодилася звільнити з посади генпрокурора Віталія Ярему і призначила на його місце Віктора Шокіна. Представити нового генпрокурора до парламенту прибув особисто президент Порошенко. Як все відбувалося, ми розкажемо трохи згодом, а зараз кілька рядків з біографії нового очільника Генеральної прокуратури України. 62-річний Віктор Шокін працює в органах прокуратури з 1980 року, у генпрокуратурі з 98-го. Віктор Шокін тричі був заступником генпрокурора, вперше з 2002 по 2003. Але коли з посади звільнили його керівника Святослава Піскуна, пішов і він на пенсію. Після Майдану 2004-го з поверненням Піскуна теж повернувся на посаду. За часів роботи в Генпрокуратурі з іменем Шокіна також пов'язують відкриття справ проти Євгена Кушнарьова, Бориса Колесникова та Ігоря Коломойського. З червня минулого року Шокін знову працює заступником генпрокурора. З його приходом на Різницьку очікують гучних кримінальних справ і арештів. І зараз до нас з Верховної Ради приєднується Василь Сафянюк. Вітаю вас, Василю. Отже, як затверджували нового і прощалися зі старим генеральним прокурором народні депутати?
Вітаю, Олена. В Україні вже проголосований, затверджений новий генеральний прокурор. Розпочали народні обранці з того, що насамперед проголосували за постанову з подання президента про те, щоб звільнити Віталія Ярему з посади генерального прокурора. Після цього, після таких бурхливих обговорень, розпочалось, власне, вже і голосування за нову кандидатуру. Представити його прийшов президент, разом з ним був і прем'єр-міністр. Петро Порошенко пояснив, що він знає Віктора Шокіна вже 15 років. Обрав його кандидатуру за професійний досвід та гарну репутацію. Власне, такі слова президента. Пригадав і 2005 рік, коли Генеральна прокуратура відреагувала на так званий сепаратистський з'їзд у Сєвєродонецьку. Тепер же головним завданням для Віктора Шокіна буде справа за розстріл проти і загибель людей на Майдані та покарання Віктора Януковича і його оточення. Покарання винних за вбивство на Майдані залишається, Віктор Миколаївич, головним завданням Генеральної прокуратури України. Це той тест, який має пройти не тільки ви і не тільки Генеральна прокуратура. Це той тест, який має пройти країна. Це було ще одне щеплення для того, щоб ніколи влада більше не використовувала силовий ресурс для боротьби з демократією. Під час обговорень з'ясувалося, що в коаліції не буде одностайності під час голосування. Дві фракції «Самопоміч» і «Радикальна партія» ще зранку заявили, що не будуть і не будуть підтримувати кандидатуру Віктора Шокіна. Мовляв, він не надто молодий, виходить із системи прокуратури і може бути залежним. Інші ж фракції коаліції всі виступали за. Про те, що проголосувала коаліція, навіть прем'єр-міністр закликав депутатів. Пропоную послухати і думки прем'єр-міністра, і представників фракцій. Перше – оновлення прокурорів на місцях і в центрі. Ніхто, хто служив Януковичу, не повинен керувати прокуратурою. Друге – ми чекаємо якшвидше подання про зняття депутатської недоторканності тих, хто засів злодійськими справами в цьому залі. І це стосується не тільки опозиції. Віктор Миколаївич, вам втрачати вже нічого. Ви чудово розумієте, що це ваш останній термін в Генеральній прокуратурі. А ми сподіваємося, що цей термін буде останнім і для тих, хто зараз ховається в Росії, в Ростові-на-Дону. Фракція «Об'єднання "Самопоміч" буде голосувати проти. Чому? Не тому, що нам не потрібен сильний, вольовий, професійний генеральний прокурор. Нам потрібен сильний, професійний, вільний, незалежний генеральний прокурор. Думаю, що це правильно, щоб вся парламентська коаліція, не дивлячись на те, що є дискусії, підтримала конституційне подання президента України. Часу немає ні в генерального прокурора, ні в української влади на наведення порядку. Та під час голосування з'ясувалося, що і без двох фракцій, хочуть підтримати кандидатуру Віктора Шокіна, цілком достатньо. За було 318. Блок Петра Порошенка – 140 голосів, Народний фронт – 63, Батьківщина – 14, позафракційні – 31, навіть опозиційний блок – 32 голоси за нового прокурора. І "Самопоміч" лише один депутат проголосував. Новий генеральний прокурор у своєму виступі до депутатів сказав, що усвідомлює всю відповідальність, яка на нього покладена парламентом, і в цей важкий час зробить все, аби реформувати систему прокуратури і знайти і покарати винних у попередніх злочинах. Ми буде пріоритет, перше вивчення всіх справ майданівських, і потім буде зроблений цей висновок. Я особисто беру на себе відповідальність за те, що ці злочини будуть розслідувані в повному обсязі направлені до суду. Власне, так відбувалося голосування за нового генерального прокурора. Зараз у парламенті ще перерва, і за 5 хвилин має розпочатися вже вечірнє засідання. Олена. Дякуємо, Василю. Це був Василь Саф'янюк. Уже його розширений репортаж про всю роботу Верховної Ради в нашому наступному випуску о 18:45. Ну, а в Україні триває міжнародна підготовка до чотиристоронньої зустрічі глав України, Німеччини, Франції та Росії щодо врегулювання кризи на Сході у Мінську. Напередодні в Берліні переговори готували представники МЗС чотирьох країн. Сьогодні в столиці Білорусі пройде засідання тристоронньої контактної групи. Від України – офіційний представник Порошенка, другий президент України Леонід Кучма. Росію, ймовірно, представлятиме на зустрічі помічник Путіна і натхненник його політики щодо України Владислав Сурков. У Києва великі надії на переговори 11 лютого. У телефонній розмові з польським колегою Броніславом Коморовським президент Порошенко заявив, наша держава вимагатиме безумовного припинення вогню, виведення іноземних військ з української території і закриття кордону. І лише після цього можна буде провести на окупованих територіях демократичні вибори за українським законом і за міжнародного спостереження.
Йдеться про створення простору для переговорів, для їхнього позитивного завершення. Рішення, яке ми ухвалили, це рішення всієї Ради міністрів закордонних справ ЄС. Але ми обговорювали цей персонально з представниками Нормандської четвірки. Принцип цих санкцій – покарання за трагедію в Маріуполі, але їхнє запровадження залежатиме від ситуації. Наступного понеділка ми розглянемо результати зустрічі у Мінську і зробимо висновки. Басманний суд Москви готується винести вирок українці Надії Савченко. Розглядають можливість продовження утримання її під вартою ще на 3 місяці. Попри проблеми зі здоров'ям, Надію доставили на засідання. І хоч не скоро нальотчиця голодує 60 днів, вона усміхнена і, як завжди, вбрана у футболку із тризубом. Підтримати українку прийшли десятки активістів, втім до зали суду пустили лише журналістів, маму і сестру. Ставити будь-які запитання українці слідчі суворо заборонили. Савченко вже заявила, що голодуватиме доти, поки її не повернуть на Україну, з якої викрили, або до своєї смерті в Росії. Надія вкотре категорично заперечила свою провину і закликала слідчих поїхати на Донбас і провести слідчий експеримент, аби зрозуміти, що вона фізично не могла бути навідником для вбивства російських журналістів. Адвокати полоненої льотчиці вважають абсурдним, що за 8 місяців слідство так і не спромоглося знайти жодного доказу провини українки. І вимагають принаймні змінити міру запобіжного заходу на домашній арешт у посольстві України в Москві. Але на такий жест доброї волі сподіватися марно. Нагадаю, що Надія Савченко стала депутатом Верховної Ради України і представником нашої держави в ПАРЄ. Відтак вона користується міжнародним імунітетом і за всіма правовими нормами, Надію, Москва зобов'язана її звільнити. Поновлення масштабних бойових дій на Донбасі в рази збільшило роботи військовим ремонтникам. Працюють цілодобово і на совість. В одному підрозділі лагодять до 1,5 десятка машин щодня. Запчастин більш-менш вистачає. Нині загалом краще забезпечені ремонтні роботи. З передової репортаж Дарки Оліфер. В них є і автомати, і бронежилети, як буде треба, будь-якої миті, готові прийняти бій. Але головна зброя цих воїнів – ремонтний інструмент, і без них перемог не буде. Та ні, давай кувалку, Віталь. Це не пойде. Вихідних нету, постійно з утра до вечора робота. Работаємо, міняємо запчасті, ставимо, виконуємо свою роботу. З середини січня і не зупиняючись, із поновленням масштабних бойових дій в рази побільшало роботи і в ремонтників. Цей обстріляний Урал привезли з переднього краю. Був доставлений засобами евакуації до нас на ремонт, попав під обстріл, були певні пошкодження, знову ж таки, двигуна, системи охолодження. Вже цей автомобіль майже справний, був запущений ще близько 3 годин роботи, і він може піти в стрій. Чи не в кожної машини власне ім'я. Свої ластівки, сонечки та мурашки водії особисто привозять на ремонт. Пригнали машину, щоб допомогли нам одісити, зремонтувати машину. Допомагають все, чим можуть, дають запчасті, ну все, чим можуть, вони нам допомагають. Більшість ушкоджень від мінометів та артилерії. До того ж, техніка працює на межі своїх можливостей і їздить по шляхах, які дорогами назвати не можна. Цей автомобіль предназначений для перевозки тяжкої вантажної техніки. У зв'язку з тим, що машина возить тяжкі вантажі, в неї виходить двигун з ладу. Тобто ми міняємо поршневу групу, робимо капітальний ремонт двигателю. Якщо відремонтувати не вдається, розбирають на запчастини. Лише у цьому підрозділі щодня відновлюють по 1,5 десятка машин на день. Як демонтували з машини, пошкоджені осколками, будемо заварювати. Підлягає ремонт? Так, підлягає ремонту. Багато це часу займе? Ну, час година 30 десь. Фахівці є, це необхідне обладнання є, пайка, сварка. Використовуємо метал, який вже не використовується, вирізаємо, латки накладуємо і далі поїхали. Цей БТР-80 вийшов з бою з-під Дебальцево. Зовні машина не пошкоджена, але треба поміняти деякі запчастини. Хлопці запевняють, зроблять усе, що треба і на коли треба. Тут працюють цілодобово. Буває, давно пригнали і сказали, утром на виїзд. І ми вночі працюємо, буває таке теж. Нужно, якщо дійсно треба машину встановити до определеного часу, то встановлюємо. Ремонтники запевняють, попри велику кількість роботи, запчастин нині більш-менш вистачає. І дякують Всевишньому за відносно теплу погоду. У сильні морози під снігом працювати було б іще важче. З Донецької області Дарка Оліфер, Роман Щербаков, Владислав Нікітенко. Факти. ICTV.
І ось буквально щойно Дарка Оліфер зателефонувала в нашу редакцію і повідомила, що Краматорськ продовжують обстрілювати бойовики з Градів. Всі подробиці вже в нашому наступному випуску. Ну а на Закарпатті затримали військового комісара за хабар. Співробітники військової прокуратури та Служби безпеки взяли його на гарячому. Керівник об'єднаного Іршавсько-Виноградівського району військомату вимагав від місцевої мешканки $500. За це обіцяв звільнити її рідного брата від мобілізації. Жінка принесла гроші і давала їх особисто військовому в одному із кафе. Наразі хабарник в ізоляторі тимчасового утримання. Йому оголосили про підозру в скоєнні злочину. На Закарпатті це перший затриманий на хабарі військовий комісар. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває слідство, під час якого мають встановити, чи допомагав військом ще комусь ухилятися від армії за гроші. Ці факти будуть встановлені під час досудового розслідування даного кримінального провадження. В цьому році це військової прокуратури затримали перший випадок, який затримано одного з керівників військових комісарів Закарпатської області. Ну а чоловікам, які ховаються від мобілізації на Львівщині, повістки в армію вручатимуть на постах ДАІ. На дорогах чергуватимуть військові комісари. Якщо водій у списку тих, хто не взяв повістки, її випишуть на місці. Пробний рейд виявив майже півсотні ухильників від призову. Тож невдовзі в усіх районах області з'являться спільні з ДАІ мобілізаційні пости. Військомати змушені вдаватися до таких дій через низьку активність військовозобов'язаних. На Львівщині майже 2000 чоловіків не захотіли отримати повістки. Водіям, яких не знайдуть у списках, видаватимуть запрошення для уточнення особистих даних. Юристи кажуть, така ініціатива військомату – наслідок зруйнованої системи оповіщення. Законна повістка – спочатку військомату і підписом в документі призовника. Люди повинні розуміти, що воєнкоми це роблять не через те, що вони вкрай знахабніли, а від безсилля. Адже, напевне, до тої пори ніхто не відкрив двері, щоб отримати повістку, живе не за місцем свого проживання. Повістка вручається як на підприємстві, так і вдома, по місцю проживання. А якщо людина знаходиться в розшуку, то повістку можна знаходити і вручати по місці її знаходження. Чоловіки йдуть воювати, а діти мріють лише про мир. Діти-переселенці із зони вирушили до Вільнюса. Там півроку вчитимуться і проведуть літні канікули. Литва взяла на себе всі витрати. Школярам навіть стипендії платитимуть. З Дніпропетровська проводжали своїх дітей батьки і наш кореспондент Валерія Мальченко. Подалі від війни. Сьогодні з Дніпропетровська до Вільнюса провели 8 дітей. Маленькі жителі Луганщини та Донеччини поїхали здобувати освіту до вільнюського будинку литовців. Також у Литві вони відпочиватимуть впродовж літніх канікул 2 місяці. Для юних переселенців це шанс забути пережиті жахіття війни. 13-річна Настя Упря розповідає, разом із мамою та 8-річним братом виїхали з Луганська після першого вибуху в центрі міста. Віші збирали. Мама то теж волнувалася, у нас перші дні їх не було, така одна точка була і все. Нас це почти ніхто не приймав, віші мені взагалі дівали в класі, дівчата їм спасибо дуже. Ну так, все нормально. Родина приїхала до Львова, однак там матір не могла знайти роботу. Потім жили у Василькові на Київщині. У жовтні перебралися до Дніпропетровська. Тут їх безкоштовно прихистили добрі люди, виділили кімнату у своєму помешканні. Про можливість відправити Настю до Вільнюса на півроку повідомила вчителька. Саме соціально незахищеним дітям випала можливість навчатися в Литві. Коли з деякими з них ми сиділи, до цього говорили, і ребята розказують, що не можуть по звуку определити, що летить – ракета, град, або міна, або ще щось. Це страшно, що в такому віці вони вже стали такими дорослими. Освітню програму для переселенців у Вільнюсі ініціювала Литва. Дітям не лише оплатять переліт, навчання, проживання і 2 місяці літніх канікул, а щомісячно надаватимуть стипендії. Я сподіваюся, що змінення на самом деле будуть. Ми змінимося в лучшу сторону. І, як сказали вже, ми поможемо нашій країні в дальнейшому. Сложно розставатися з дитином, з яким ти жив всю життя, який ще не взрослий. І з іншої сторони, розумієш, що це ж к лучшому, це правда розвитку. І на цьому як-то успокаюєшся, в общем-то, і відпускаєш чистим серцем і з благословенням Господнім. Ці діти до Вільнюса летять не першими. З жовтня там живуть і навчаються 7 юних переселенців із Донеччини та Луганщини. Вони мали повернутися в Україну ще на Новий рік. Втім, у Литві їх вирішили залишити до літа. Після закінчення навчального курсу школярі отримають відповідні сертифікати. А потім разом із вчителями та психологами 2 місяці подорожуватимуть литовськими визначними місцями. Я дуже сподіваюся, що по повернутися в Україну
они приедут, вернутся с пониманием того, что нужно делать нам всем, и в том числе им в первую очередь, для того, чтобы Украина стала процветающей, сильной европейской страной. Тим часом у Литви і України назріває інший амбітний проект. Планують перевести до однієї з литовських шкіл, яка нині не працює, а там таких багато, цілий навчальний заклад просто із зони АТО. Щасливо, хорошої дороги. Спасибо вам большое. Валерія Мальченко, Денис Сінегін, «Факти ICTV». Київ може бути кращим і ближчим до людей. Столицю треба гуманізувати і навчитись продавати враження від неї. Переконані архітектори і самі кияни. Києву катастрофічно бракує десятків, парків, бульварів. А постійні затори і безладні забудови давно перетворили місто на кам'яні джунглі. Які реформи потрібні столиці, аби приклад брали інші українські міста, це все з'ясовувала Євгенія Овчинникова. Ну вот смотрите, вот перед нами гора. Брошенное все, все полуразрушенное в состоянии. Побачити столичні нетрі можна навіть у самісінькому центрі, нарікає президент Національної спілки архітекторів. Поодинокі парки, недолугі багатоповерхівки та закинуті історичні споруди. Окрім того, Київ вже 12 років живе без затвердженого генерального плану. Володимир Гусаков вже не звинувачує ані владу, ані корупцію. Але переконаний, якщо щось змінювати, то зараз, коли будується нова країна. Так було і після Другої світової. От недавно ми знайшли дуже цікавий проєкт 44-го року, який розробляли одразу після освободження Києва. Це був проєкт, схема движущихся тротуарів по холмам. В ув'язці з мостами. Нова концепція розвитку Києва вже готова. У того самого відомого експерта з містобудування Володимира Нудельмана, до якого за порадою йдуть при будь-якій владі. Він пропонує ідею так званої гуманізації столичного простору, тобто наближення його до людини. Міністерство агрополітики розположено в центрі Хрещатика. Удойність молока від цього не увеличується. Зачем воно тут сидить? Спочатку винести більшість міністерств за межі центру. Це дозволить вигідно здати в оренду адмінбудівлі в елітному районі та розвантажити центр від машин, котрі не будуть з'їжджатися на одне місце. Горстка кофе, достатньо, щоб сварити чашку цього напитку, стоїть кілька центів. В вашому улюбленому місті елегантний офіціант вам продасть за $10. Кофе остается тем же, вы платите за впечатление. Так вот Киев имеет возможность торговать вот этими впечатлениями. Володимир Нудельман також вважає, що нові спальні райони треба будувати навколо підприємств, аби людям було зручно ходити пішки на роботу. Поруч також має бути лікарня, дитсадок та школа. Цікаво, що одним з не найгірших прикладів організації простору є сучасні квартали новобудов. Тут поруч є все, що необхідно людині. І магазини, і аптеки, дитячі садки, поліклініки. Однак соціальні установи, як тут відповідальні забудовники, зводять не завжди. І що найцікавіше, в київської влади немає механізмів змусити їх це робити. Точніше, поки такі приклади – виняток, які підтверджує правило. Київ забудовують хаотично і бездумно. Для масштабних змін поки не доходять руки, та, як завжди, не вистачає грошей. Тому в Києві вирішили йти від малого – робити простір комфортнішим для людей без мафів та зайвої реклами. Що цікаво, чим менше мафів, тим більше грошей у бюджет. У КМДА розраховують, що цього року казна поповниться на 75 мільйонів гривень. Це робиться, як правило, по ночам. Встановлюється по 15-17 мафів за ніч, а возможности города, существующие до сегодняшнего дня, они позволяли демонтировать в день до 10 мафов. То есть прирост был все равно в пользу тех, кто их незаконно устанавливал. Інші реформи в Києві планують розпочинати з організації громадських слухань, де з активістами обговорюватимуть зміни у столиці, більш орієнтовані на людей. Євгенія Овчинникова, Максиміліан Ільченко та Микола Зоценко. Факти ICTV. Погода у фактах. У Києві сьогодні сонячно, але морозно. Загалом по всій території України стовпчики термометра опустилися нижче нуля. Лише на заході – плюс 2. На Закарпатті через хуртовину – загроза сходження лавин. У горах утворилося багато небезпечних і підступних снігових надувів і карнизів. На крутих схилах покрив нестабільний. В області штормове попередження. Тут уже кілька днів сніжить, у горах хурделиця і потужний вітер – до 20 метрів за секунду. Снігу на високогір'ї намело подекуди метр заввишки. Лавина будь-якої миті може зірватися з гори, попереджають синоптики. Нині в Карпатах багато туристів. Рятувальники закликають їх не залишати межі гірськолижних курортів і не йти самовільно в гори, бо це небезпечно.
Сьогодні 9 днів від смерті українського музиканта Андрія Кузьменка, лідера гурту «Скрябін». Минулого понеділка на Дніпропетровщині Андрій загинув в аварії. Сьогодні на Львівщині у храмі селища Бріховичі, де мешкають батьки Кузьми, відслужили поминальну літургію. Зібралися тут рідні і друзі співака. Під час відправи батькам Андрія Кузьменка стало погано, а по завершенні служби маму співака госпіталізували. Родинний склеп, де поміщено труну з тілом співака, вкритий квітами та вінками, а поруч горять десятки лампадок. Андрія Кузьменка поховали минулого четверга. Цілу ніч труна з його тілом стояла у львівському храмі Преображення. Попрощатися зі співаком прийшли десятки тисяч шанувальників його творчості. Вже після похорону мама співака Ольга Кузьменко в ефірі радіостанції «Львівська хвиля» подякувала всім львів'янам і гостям міста за те, що допомогли пережити їхні родинні гори. Водночас вона дуже просить усіх не спекулювати на темі смерті її сина. Хотіла сказати дякую. Той потік людей мені поміг. Він не виніс того горя. Як я вийшла ледве на той. І стояла знов та маса людей. Я казала, так як мій Андрій казав, люди, я вас люблю. Людочки, я вас люблю. Я кажу, на цілу Україну, люди, я вас люблю. То, що ви зробили для мого сина, то неоцінено. Андрій просто не відпускає нас. То щось, сьогодні щось страшне. Просто не відпускає. Бачите, і мікрофон в церкві тріщав, і служба йшла, мама погано, тата погано. Ну, щось таке, що просто от, нема пояснень тому. Наш наступний випуск о 18:45. До цього часу я з вами і прощаюсь. До зустрічі.